була прекрасна країна, все працювало і розвивалося, а потім прийшов Горбачов та розвалив її. Останній генсек при цьому працював чи то на американців, чи то на мальтійський орден. Десь так любителі СРСР пояснюють, чому тієї держави більше немає. Що, дійсно одна людина могла знищити найбільшу країну світу, в якій все було добре? В новому випуску ВОЗ ми поговоримо про реальні причини кризи та краху Радянського Союзу. Ви дізнаєтеся, навіщо в кремлівській лікарні зробили фейкову виборчу дільницю? Як потроїти виробництво м'яса в області, зруйнувавши при цьому все тваринництво? Та які горіхи спочатку клали у київський торт? Занепад та зникнення СРСР, звісно, не відбулися за один день. Це був тривалий процес, але коли саме він почався? Єдиної точки зору немає. Дехто вважає, що вже у 1920-х так звана країна Рад була приреченою. Не було якоїсь однієї причини, через яку все почало валитися. Комплекс факторів спочатку призвів до того, що так звана «золота доба СРСР» кінець 1960-х, початок 80-х завершилася глибокою кризою. А потім і до того, що спроби щось виправити зіштовхнули всю конструкцію у прірву. А тепер про конкретні причини поступової руйнації Радянського Союзу. Це випуск радянських новин останнього дня зими 1985 року. Лідер України Костянтину Черненку, якому важко говорити та стояти на ногах, урочисто вручають посвідчення депутата. Тому що зараз задача стоїть в тому, щоб накази, які дав імператор. Глядачам не кажуть, що це відбувається в лікарні, де лежить генсек. Напередодні в цій самій лікарні створили бутафорську виборчу дільницю, щоб Черненко на камеру проголосував за самого себе. 10 днів по тому радянський керівник помре. Годі й шукати більш наочну ілюстрацію того, чим була влада закритої касти старців у пізньому СРСР. 1981 року Леоніду Брежніву виповнилося 75. Голові уряду, міністрам закордонних справ та оборони – за 70. Середній вік члена Політбюро становив 68 років. Більшість із них мала проблеми зі здоров'ям, які забирали безліч часу та сил. Юрій Андропов, очолюючи країну через ниркову недостатність, постійно проходив процедуру гемодіалізу. А член Політбюро Андрій Кириленко взагалі почав втрачати розумові здібності. На з'їзді партії не зміг без помилок прочитати з аркуша жодного прізвища члена ЦК. Та справа не лише у здоров'ї. Дефіцит молодих кадрів призводив до консервації органів вищого державного управління, а звідси – брак нових ідей. Саме тому народна назва тієї епохи – «Застій». Криза влади, викликана геронтократією, почала вирішуватись природнім шляхом. Вищі партійні бонзи просто почали вмирати. Першу половину 80-х згодом назвали епохою пишних похоронів або перегонами на лафетах. Замість кремлівських старців в березні 1985-го прийшов молодий та енергійний Михайло Горбачов. Реформи, які він почав, вже не могли врятувати державу. Тепер ми маємо шанс дати Радянському Союзу свою в'єтнамську війну. Ці слова радник американського президента Джиммі Картера з безпеки Збігнєв Бжезінський написав своєму шефу наприкінці 1979 року, коли дізнався, що СРСР вводить війська в Афганістан. Що ж, Москва дійсно отримала свій В'єтнам. У Кремлі сподівалися, що війська швидко придушать антикомуністичні сили в цій країні, що дозволить побудувати стабільний прорадянський режим. Однак, як це часто бувало, погано спрацювала розвідка, яка недооцінила готовність місцевого населення до спротиву і готовність Сполучених Штатів підтримати так званих моджахедів. Картер ще влітку 1979-го розпочав фінансування антирадянських сил в Афганістані. Його наступник і політичний опонент Рейган тільки розширив задум і санкціонував програму, яка передбачила системне постачання зброї силам спротиву на сотні мільйонів доларів. Війна явно затягувалася. Але що робити? Виводити війська? Для Політбюро першої половини 1980-х це було немислимим. Таке рішення означало б визнання свого безсилля та втрату престижу СРСР у всьому світі. Тому війну, яка лягала важким каменем на бюджет, продовжили.
Минали роки, молоді військовослужбовці продовжували гинути, а влада не могла нормально пояснити, навіщо це все. Мантри про інтернаціональний борг нікого не переконували. На відміну від США, в роки В'єтнамської війни в СРСР не було свого антивоєнного руху. Його існування ніхто б не дозволив. Але невдоволення та зневіру, що виникали в головах мільйонів громадян у відповідь на війну, заборонити було неможливо. У листопаді 1986 року начальник Генштабу Сергій Ахромєєв своєю доповіддю на Політбюро фактично визнав, що війну програно. Радянській верхівці таки довелося приймати рішення, якого вона так довго уникала – йти з Афганістану. За 9 років війни Кремль не отримав нічого. Натомість втратив 15 тисяч людей лише офіційно, репутацію в світі, довіру власних людей та безліч грошей. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Майєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Спочатку це називали Рязанським дивом. У відповідь на заклик Хрущова виробляти більше м'яса, голова Рязанської області Олексій Ларіонов пообіцяв, його регіон у 1959-му дасть м'яса втричі більше, ніж у попередній рік. І виконав обіцянку, за що отримав Героя соцпраці. Кілька інших областей заявили, що зроблять так само. Такий собі Рязань-челендж. Та вже потім з'ясувалося, якою була ціна Рязанського дива. Заради заповітної цифри на Рязанщині порізали всю худобу, зокрема ту, яка мала давати молоко та приплод. Ще й купували м'ясо в сусідніх областях. Наступного року в рязанському тваринництві почалася справжня катастрофа. Ларіонов чи то помер від проблеми з серцем, чи то наклав на себе руки. Це, звісно, виключний випадок, але він добре показує вади радянської планової економіки. Показником успішності заводу, області, цілої галузі або республіки було виконання плану. Плани ці часто були далекими від потреб людей та не враховували купи факторів. Директори, міністри та партійні лідери робили все, щоб отримати написану в плані кількість тонн, літрів, кілограмів та штук. А яка буде якість, то вже питання другорядне. Все одно конкуренція обмежена або відсутня зовсім. Якщо дивитися на радянські таблички з економічною статистикою, то там все красиво. Мощно возрастає день ото дня процент жиров у маслі. На практиці ж звичайний громадянин щоденно мав справу з дефіцитом та жахливої якості продукцією. А держава була змушена імпортувати вклятих капіталістів товари від пшениці до верстатів. Пам'ятаєте анекдот про те, що станеться в Сахарі через 10 років влади комуністів? Всі республіки увійшли до складу СРСР добровільно та за бажання можуть із нього вийти. Так було записано у всіх версіях Конституції СРСР. В дійсності ж навіть вимоги культурної автономії були кримінальним злочином, не кажучи вже про прагнення до самостійності якоїсь республіки. Післявоєнні повстанські рухи були знищені. Ті відчайдухи, які публічно висловлювалися за незалежність або вивішували національні прапори, опинялися в таборах. Та повністю побороти бажання народів вийти з-під контролю Москви так і не вдалося. Воно жило в людях і чекало нагоди, щоб вийти на поверхню. Найсильнішими самостійницькі настрої були в країнах Балтії, Західній Україні, Грузії. Коли в роки перебудови гайки трохи послабили, якщо не сепаратизм, то принаймні зростання національної свідомості стало мейнстрімом у деяких республіках. Може здатися дивним, але першим місцем, де це вийшло назовні, став Казахстан. Там у грудні 1986-го першим секретарем Компартії призначили Геннадія Колбіна – росіянина, який до призначення не мав жодного стосунку до республіки. Це призвело до стихійних демонстрацій, під час яких лунали, зокрема, націоналістичні гасла. А за якийсь рік-два в різних куточках Союзу стали виникати громадські організації та рухи, які зазвичай починали з тем екології та охорони історичної спадщини. Потім доходили до політики і врешті-решт піднімали питання про незалежність. Флагманами тут знову були Балтійські республіки. Естонія вже у листопаді 1988-го приймає декларацію про державний суверенітет. Це стало прецедентом. А навесні 1990-го всі три країни Балтії виходять зі складу СРСР.
СРСР, хоча Москва ще не хоче їх відпускати. Що характерно, це було оформлено як відновлення незалежності, адже пам'ять про державність, втрачену в 1940-му, лишалася живою. Далі в СРСР почався так званий «парад суверенітетів». Про роль нашої країни в краху радянського режиму дивіться документальний фільм «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла». Послаблення контролю та активізація політичного життя спричинили і низку міжнаціональних конфліктів. Першими стали сутички вірмен та азербайджанців у Нагірному Карабасі у 1987-88 роках. Радянський Союз ще існував, а в ньому вже починалися погроми та бойові дії, що також не сприяло стійкості держави. «Кубо, віддай наш хліб, Кубо, візьми свій цукор». Продовження можете знайти самі. Так якісь дотепники переробили пісню, відому у виконанні Кобзона. Бачачи порожні полиці крамниць та довжелезні черги, невдоволені громадяни буркотіли. «Самі голі, а годуємо друзів по всьому світу!» Та що поробиш, якщо змагаєшся за світове лідерство, мусиш дозволити собі таку розкіш. Згадана Куба була рекордсменом з отримання радянської допомоги. Далі йшли Монголія, В'єтнам, Північна Корея, Індія, Ірак, Сирія, Єгипет, Афганістан. Це були насамперед кредити, які здебільшого списувалися, та заводи, мости, електростанції, які будували радянські фахівці. Взамін СРСР отримував не лише красиві заяви про дружбу та побудову соціалізму. Лояльні режими давали згоду на розміщення радянських військових баз та голосували в ООН так, як було потрібно Москві. Ну і плюс такі приємні бонуси, як кубинський цукор чи індійський чай. Кажуть, оригінальний рецепт київського торту, що виник у 1956-му, містив горіх і кешю. І це правда. Але до чого тут тема сьогоднішнього випуску? Якраз тоді дружня Індія розраховувалася за якісь товари екзотичними горіхами, і на кілька років у Радянському Союзі їх стало дуже багато. А потім поставки припинилися, кешю став дорогим задоволенням, і київські кондитери перейшли на більш дешевий фундук. СРСР доводилося підтримувати союзників у ворожих та нейтральних державах. Компартії, окремих політиків, ліві газети, повстанські загони. Комусь із них потайки давали гроші, а комусь – зброю. Чи були щирими всі іноземні лідери, які на словах палко любили вчення Маркса Леніна? Звісно ж, ні. Часто це був просто спосіб отримати від Москви побільше. Для низки країн, таких як Ефіопія та Гана, соціалістичний шлях завершився після припинення підтримки московських товаришів та розпаду СРСР. А які ще причини колапсу Радянського Союзу ми, на вашу думку, не назвали? Пишіть у коментарях. Невдовзі буде друга частина цього випуску, можна буде порівняти нашу та вашу версію.